Встановити спеціальний знижений тариф на електроенергію для металургійної галузі вимагали сьогодні в Києві. У столиці біля будівлі НКРЕКП мітингували металурги з усієї країни. Чи почуло людей? Дивіться у сюжеті. Гуркіт будівельних касок та барабани. Так, під будівлею Нацкомісії з регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг розпочався робочий день. Тут металурги з Запорізького титано-магнієвого заводу разом з представниками інших промислових підприємств вимагали скасувати рішення про збільшення ціни на електроенергію. Металурги кажуть, збільшення вартості електроенергії призведе до зростання цін на кінцеву продукцію. Для нас любое повышение, даже минимальное, влечет сумасшедшую нагрузку. Львиную долю себестоимости продукции составляет электроэнергия. Как только она вырастает, естественно, вырастает себестоимость. Моментально наша продукция стает неконкурентоспособной на мировом рынке. Предприятие нерентабельно. Все вот это, что сейчас происходит с тарифами, просто приведет к убийству титановой промышленности в Украине. Аби не завищувати ціну на продукцію, виробники змушені заощаджувати на виробництві. Будуть урізати програми модернізації та навіть зарплати і соціальні пільги для металургів. Такі умови можуть змусити працівників виїжджати на заробітки. Разом із тим, люди кажуть, хочуть працювати у власній державі. Тож збираються боротися до кінця. Предприятию приходится экономить на всем. Зарплаты, премии. Ну, а это все сказывается на вообще социальном уровне жизни, ну, не только работников, но и их семей. Если учесть, у нас на предприятии около 3500 рабочих мест. Да? Если учесть их семьи, это больше 10 тысяч человек. Мы мало того, что единственные, мы уникальные. В Европе мы единственные. В мире мы в шестерку входим, то есть таких нет заводов. Украина мало того, что получает колоссальный доход от работы этого предприятия, так еще и сохраняет, да, какой-то авторитет все-таки, да, ну, это солидно иметь такое предприятие у себя в стране. Проблема завищеної ціни на електроенергію торкнулася не лише титано-магнієвого комбінату. Робітники Запорізького феросплавного заводу під стінами Нацкомісії вже п'ятий день. Кажуть, за цей час з НКРЕКП навіть ніхто не вийшов, аби поспілкуватися з пікетувальниками. Петицію, яку подали металурги, зареєстрували. Тепер чекають на відповідь. К сожалению, рабочие группы две состоялись, были переговоры, но те условия, которые мы выдвигали по цене по электроэнергии, которые мы будем рентабельны, которая должна быть, которая справедливая, на сегодняшний день не выполнены. Ставят такой тариф, который, ну, есть на сегодня. Они подняли его, говорят, что вот такой тариф должен быть. Но его никак не обосновывают, его никак не могут нам довести в полной мере, откуда он взялся. Промисловці не втрачають надії, що все-таки НКРЕКП піде на зустріч металургам. Хоча боротьба за зниження тарифів на електроенергію для галузі триває майже рік. Люди зверталися і до Кабміну, і до Нацкомісії, але відповідей так і не отримали. Ксенія Барвіненко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер.